Друзі, всім привіт! Ну що, наші люди, то є просто мега сила. Дивіться, ресторанчик Вишня Хаус. Ukrainian. Ми з вами знаходимося в місті Антверпені. Ось прямо біля часовні, біля центрального собору. Вуличка з ресторанчиками і український ресторан Вишня Хаус. Щоб ви зрозуміли, його відкрили хлопці та дівчата з міста Нова Каховка, що на Херсонщині. Тут, в самому ресторанчику, дивіться, елементи вишні, тут в самому ресторанчику дуже багато елементів розпису. Хто з Нової Каховки знає, що таке кам'яні вишиванки. Ось вони ось так виглядають. Дуже гарно виглядають. І дуже смачно. Варто завітати, якщо в Антверпені Вишня Хаус. То любов. Нова Каховка.